Но это беспрецедентный случай, когда парламент, украинский парламент говорит, что решение судов Украины можно не выполнять. І є чітке учреждення, яке може це не робити. Неправда. У законі не йдеться про те, що рішення судів можна не виконувати. Суди, як і раніше, розглядатимуть скарги щодо націоналізації банків та прийматимуть рішення, обов'язкові до виконання. Проте суди не можуть ставити під сумнів експертизи Нацбанку та міжнародних аудиторів. Ми з вами розуміємо, що цей процес реформування не може відбутися за рік. Жодна країна світу цього не проходила. І такий експеримент він не може вдатися в Україні. Маніпуляція. Реформувати лікарні за один рік і не планувалось. Підготовка до трансформації другої ланки медичної системи почалася ще у 2017 році. Старт був у 2020-му, а у 2021-му планується продовження реформи. Трамп обговорює з Путіним Україну, Путін обговорює з Макроном Україну, Козак обговорює з адміністрацією Меркель ситуацію на Донбасі. Де тут Україна? Власне, остання телефонна розмова президента Зеленського зовнішньополітична відбулася 31 березня. Неправда. Остання зовнішньополітична розмова Зеленського була 27 квітня із Еммануелем Макроном, а не 31 березня. Президенти обговорювали серед іншого ситуацію на Донбасі. А 6 та 12 травня питання Донбасу разом із радниками лідерів Нормандської четвірки обговорював голова Офісу президента.